у зборах. І спасибі Аліні Миколаївні і Алі Григорівні за хороше таке роз'яснення всіх питань. Григорович, а тепер приступаємо до голосування. Будь ласка, члени лічильної комісії, вийдіть сюди. Члени лічильної комісії, вийдіть, будь ласка, до столу. Ми можемо зробити такий варіант. Кубуським, будь ласка, або вийдіть, або в сторонку, щоб не було недорозумінь. Кубуська, не голосуйте! Так. Немає тут більшість, між 47 чоловік присутні капітанських. Може, когось не зареєстрували? 47 чоловік. Я не зареєстрували. Зареєстрували. Так. Ті, хто приїхали з Побужжя, їхня думка в Побужжі. Але є люди, які проживають тут за фактом, але не є зареєстровані на сьогоднішній день. Но як так, як вони є власниками майна тут і проживають, вони мають право теж зараз підняти свою руку. Зрозуміло всі? Будь ласка. Шановні, реєстрація в Шостовка села, думку кожного, і береться кожного жителя села по реєстрації. Це такий закон. І по приписці. Так, шановні, будь ласка, всі ті, хто дає добро на приєднання капітанки до Побужжя, тобто для створення об'єднаної територіальної громади, прошу підняти руку до горі. Члени, біжіть. Чоловік, так? Ну, я все.
Значить, після сходки буде складений протокол і члени лічильної комісії повинні підписати. А, подождіть. Так, да, хто утримався? Хто проти, я хочу. Так, один. А хто проти? Ну, значить, зареєстрований було 47. Видно, хтось бачив старшу, нема хтось вищу. Ну, це таке. Так, все, шановні. Підходимо, даємо слово. Хто лічина? Іде голова лічильної комісії. Так, 41. Будь ласка, на селу бачите, буде головою. 41 людина за, двоє утримали, проти немає. Так, ще раз. 47 зареєстрований, так? 41 людина за. Вітаю, з вашою нарвою. За, двоє утримали, проти немає. Будь ласка, не просто. Всім шановні спасіба. Разом з тим хочу сказати, перше сонце ми будемо робити асфальтну дорогу